Да, уже закончились. О, привет. А потом гнать. Приходите в 12 часов, площадь Королева. В воскресенье, приходите. Дай мне. В неделю в 12 часов, приходите. 18 березня проходить всеукраїнський марш на виставу президента в кожному місті, в кожному районному центрі. Місто Житомир, Майдан Корольова, 12.00. За відставку Порошенка. Мирний масовий протест. Влада боїться людей. Приходіть. Приходіть, 12 часов воскресіння. Площадь Корольова. За імпічмент будемо вибирати за чином Влада Порошенка. Ви могли б трохи прокоментувати, чи велику кількість сьогодні печатної продукції було роздано людям. Люди цікавляться даною подією, що буде в неділю. Ажіотаж серед житомирян просто фантастичний. Люди вже коли чують протест проти Порошенка, не тільки збираються виходити на мирний масовий протест, а і пропонують радикальні дії, чого ми, в принципі, не пропонуємо, тому що єдиний шлях на сьогоднішній день зміни влади, те, чого влада боїться, це мирний масовий протест. Дуже велика кількість печатної продукції розповсюджена. На мирний марш проти Порошенка. Дякую. Я пропоную зробити перерив. Ні. Написати дату, просто розкручку. Тому що ми просто розкручку. В неділю в Житомирі буде проходити мирний масовий протест. Це український. В кожному місті, в кожному районному центрі. 12.00 Майдан Корольова. Майдан Корольова, 18 березня, 12.00, місто Житомир. По всій Україні. Не всі можуть поїхати в Київ. Тому житомирська влада теж має знати, що Житомир є небайдужа громада. Відділу буде проходити все українське. Хочу нагадати, що на останніх сесіях Житомирської міської ради, Житомирської обласної ради, Житомирської районної ради депутати не змогли проголосувати навіть за те, щоб поставити питання недовіри Порошенку та добровільного складання його повноважень на порядок денний, на голосування. Це дуже сильно обурює людей. На жаль, на сьогодні, я так розумію, що вже не вистачає друкованої продукції. У людей великий ажіотаж. Дуже великий попит на протестний рух в Україні. І це заслуга не громадян України, не українського народу, а це більше політика наших чиновників, яка призвела до тотального зубожіння населення.
кушать Королева, марш будет против президента. Эпичный, да, завязал. Будут выборы, будем мы выбирать. Зараз ми вам нікого не агітуємо, тому що ви самі маєте зрозуміти, хто є хто. Будь ласка, ви хочете взяти? Будь ласка, в неділю приходьте на 12:00. Не буде. Дайте, возьмите, площадь Королева в неделю будет за импичмент против Чернобады. Будем ее снимать. А что мне вам так что приходите. А, вот привыкли, чтобы мне кидать. Не да. Ну, я нам... вас питаю, женщин, а что правильно? А вы ж тут обсудите и тут же уговариваете. А что это за политика? Вы серьезно? Ничего? Да. Я думал, что тут сыр дают. Сыр, мы привыкли, чтобы нам не давали. Не треба, треба идти бороться. Треба идти бороться за свои права. Не ждать, что нам дадут. Нам треба створити умови, щоб ми свій сир самі хороший зробили. І не треба ні в кого брати того сиру. Давайте не треба, треба добиватися йти. Перший там не був. Бачите, знову бачимо таку прикру закономірність, що даним процесом більш цікавляться люди зрілого віку, пенсіонери, ті, які на сьогоднішній день найбільше потерпають від так званої в лапках нової політики президента, адміністрації президента, їхніх зговорів, ахметовських схем. В зговорі з президентом. Давати не пойду, ради Бога. Знаєте, на площадь Королева 18 березня приходите в 12:00. Будемо знімати нашу владу. Передайте, що в 12:00. Хватит. Майдан Королева. Приходите в воскресенье 12:00. Площадь Королева. Я позвоню. Будем знімати злочинну владу. Тільки можна. Будем просить вас знімати. Потому что кто не может. Пока он на Мальдивах отдыхает, там не за что кажи хлеба. На сьогоднішній день ті люди, які підходять до нашого намету, дуже часто висловлюють таку думку, що вже потрібно не мирною ходою, не пікетами, не мітингами виправляти ситуацію в Україні, а потрібно вже більш радикальніше діяти. Ми ще маємо дуже велику надію на свідомість громадян, що буде просто достатньо того, що вони згуртуються в всій Україні вийдуть великою кількістю людей показати своє незадоволення, свій протестний настрій. І всі процеси в Україні в позитивну сторону пройдуть безкровним демократичним шляхом. Через вибори, через зміну закону про вибори, про введення персональної відповідальності для чиновників, для обранців, які б могли вже через 3-5 місяців звітувати про виконану роботу, і виборці могли б їх відізвати, якщо вони не влаштовують як депутати на своїх посадах або інших рівнях, інші чиновники, які на сьогоднішній день не працюють. Ми бачимо на сьогоднішній день, що абсолютно не працює поліція, абсолютно не працює прокуратура. Люди потерпають без роботи, велика кількість людей виїжджає за кордон, покидають свої сім'ї, дітей для того, щоб поїхати в інші країни і більш гідно отримати заробітну плату. Це дуже прикро. Виїжджає молодь. Саме роботоспособне населення виїжджає з України. На сьогоднішній день спостерігаємо, що саме і реагують на такі протести люди більш старшого віку, пенсіонери, які вже потерпають на сьогоднішній день. Багато з них, я навіть впевнений, що вони голодують. Всіх чекаємо 18 березня на Майдані Сергія Павловича Корольова на 12 годину.
єдиний мирний безкровний шлях наведення порядку в Україні – це гуртування великої кількості громадян України. Це контроль тих, кого ми хочемо обирати. Це мати можливість відзивати їх, якщо за деякий період, а це декілька місяців, вони не виконують свої обіцянки, не справляються з тими завданнями, які перед собою поставили перед виборами. Це зміна законодавства про вибори, для того, щоб люди могли відзивати тих людей, які їх обманули перед виборами, або просто не можуть пояснити, чому вони не можуть втілити свої обіцянки. Це все може відстояти лише український народ шляхом тиску того, що вони будуть показувати свою згуртованість. Повірте, для того, щоб навести порядок в Україні, достатньо, щоб в Київ приїхало 500 тисяч, не більше, і пожили в Верховній Раді, в адміністрації президента з тиждень. Не буде ніякого кровопролиття, просто ні поліція, ні Нацгвардія з такою кількістю народу не зможе справитися. А ми маємо право бути і в Верховній Раді, і в адміністрації президента, і в кабінеті міністрів, бо це всі будівлі є власністю українського народу. Те, що там сидять злодії, шахраї, які нас обманюють, обкрадають, це одна річ. І це не забороняє бути українському народу в тих приміщеннях. Для того, щоб запитати, де виконані обіцянки, якщо не можуть виконати, то де тоді заяви на відставку. Цього совжида кінчається на О або Го. Поліщуки, чук-чук. Де ж вони чук-чук, коли вони гальцмани, фіньмани, гальцмани? Порошенко, гальцман, фіньянчо, віць. Отак. Вас знімає скрито, як Порошенко взяв фамілію Джин. Ви вже й скажіть, що Юлія Гриян взяла фамілію чоловіка. Тимошенко. Знаєте, слава Богу, поки на сьогоднішній день нема кримінального переслідування на те, щоб людина могла висловити свою особисту думку. Поки що. Поки що. Поки що. Поки що. Так що поки можете говорити все, що ви думаєте. Тимошенко, Юля. Приїхали вони купляти кар'єри, чоловік із тестем у Коростишів. А мій тесть сват присутствував, каже, там типічний жит. Я зустрів людину з Ізраїля і кажу, чого це нам забороняли говорити жит. Це що, принизило? А громадянин Ізраїля каже, ні, так должно й бути. А як в Ізраїлі? То жиди, то кацапи, у всіх свої. Ні в чому, кацапи – це, вроді би, оскорблення. Хахли, кацапи. А жит так должно й бути. Чому? У книзі жиди. У книзі жиди написано. Правильно, по-моральному жиди. А по-русски жиди і євреї. Єврей – це само собою? Ні. Залежно від мови. Те саме. Ідиш і іврит. Якщо іврит, то єврей. А якщо ідиш, то жид. Значить, мова ідиш, людина, дві букви всього-навсього, ід. Якщо ід говорить, робить не те, що говорить, ідіот. Вже давно треба.
А якщо ідіот, помирає, ідол, роблять скульптуру з його ідол. Так що треба вникати не в те, що говорять, а в те, що написано. То вже досліджено. От. А якщо воно не... я питаю його, а як в Ізраїлі? Там є жиди і євреї в Ізраїлі. А де взялися жиди в Ізраїлі? Приїхали. Откуда? З Болгарії і Совєтського Союзу. Ну так от. І Кучма прийняв усіх жидів назад. Викупили всі дома отдиха, що у нас у Цюрупах, у Заречанах, називаються Малий Шершні. Хутор Малий Шершні. Ясно. Просвітили ви, а? Це все зробив Піньман, Віктор Піньман. От, він завжди цього п'яного Кучму, що Піньман казав, те Кучма робив. Бо Кучма ніколи не був тверезий. Ви знаєте, я скажу, що ви на сьогоднішній день розбираєтесь в деяких питаннях набагато більше, ніж більшість наших депутатів так званих. Так. Порошенко, Вальцман, Піньман, Вовіч. Тверезий, морда вся в пуху. Я читаю книжки і прочитав про Леніна, і до революції, до революції, як це він був міністр, військовий міністр при Леніну був, Троцький з Америки привіз 140 жидів, і всі вони потім встали до влади. Із «Аврори» вистрілили німці, а Ленін заплатив контрибуцію за Першу світову війну і революцію. Ленін народився психічно хворий. Мама народила 8 дітей. Перших 2 дітей від цара батюшки Олександра III. Дівчина померла 3, а Ленін народився психічно хворий. Отак. От. І вона його вилічила, він не ходив, 3 роки не ходив, вона возила його в Італію, там його вилічила, і він став. А коли Сруля вішали, казали, що Сруля повісили, розстріляли, повісили його, Сруля ніхто не чіпав, а відправили в Омськ у психушку, і помер він у 43-му році, і Сталін не знав про це. У 1906 році Сталін вперше зустрів Леніна на партійній конференції в Любліні. Він махав рукою лівою, бо права в його була покалічена у Сталіна. І казав, були депутати, большевики, він казав, я не знаю ваших слов'янських обичаїв, но считаю, то Україна повинна бути самостоятельним государством. Ленін сидів у першому раді, вибігає звідти, і психічно хворий Ленін толкає Сталіна з трибуни і кричить на весь зал: «Ви всі дугаки! Україна є самостоятельним государством! Ми Україну будемо освобождати, і вона буде наша!» Так освобождав Порошенко на Революції Гідності. Кричав рукою і махав за спиною, стояв полужид Кличко. Баба у Кличка по матері жидівка. А може єврейка? Жидівка. А як це вони можуть бути, як це вони можуть із Болгарії, Совєтського Союзу стати євреями? Оці, що у Житомирі, у школі, єврейській школі учаться, і потім, можуть, вони будуть і євреями, тому що Ленін визначення дав. Людина та, яка говорить на добре, говорить на такій мові. Якщо я говорю на польській мові, або на німецькій, чи жидівській, і сказати слово «кешмантухіс», то я вже буду жид. От, якщо я гарно все вмію говорити по-жидівськи, і можу назвати єврея чи жида, сказати йому «кешмантухіс», то можуть мене й назвати жидом. Понял.
Нам треба захищати. Ви знаєте, є злодії. Для мене є злодії, є погані люди, є хороші люди. А яка їх національність, мене не дуже цікавить. Є злодії і все. Нам треба навчитися поважати себе. Якщо ми научимося себе поважати, нас будуть поважати інші. То ми будемо поважати людей. А якщо ми себе не поважаємо, а дуже собі себе принизуємо. Наші і ми віддаємо ешелон залізної руди кожний тиждень у Польщу, а Польща проститутка від народження. І я питаю одного поляка, а де взялись поляки на Україні? Приїхали откуда? З Польщі. Це ці поляки, що у нас живуть. Кажу, ні в коїм случаї. Є частина. Грушевський написав брехливу історію. Грушевський Михаїл Ісикович написав брехливу історію України, яка говорить, що... Що? Брехлива. Бо тому, що він написав, що поляки попали у нас у період крепостного права і так далі, що вони для того, щоб отримати землю кращу, то вони стали приймати католицьку віру. Може, така і случайності й були. І случайності, так сказати, як це ізраїльський президент виступив у Верховній Раді про те, що українці вбивали євреїв у Бабиному Яри, то случайності може бути, що українець запачкав свої руки. Але то була неправда. Убивали в Бабиному Яри прислуги, німецькі прислуги жиди, яких 26 жидів у концлагерах, в німецьких концлагерах були жиди. І вони вбивали людей і вбивали жидів. А нам приписують усяку гразну в історії, всякі гразні дії. Українці не вміють, звісно, себе поводити, тому що вони не сконцентрировані, вони не політичні, вони дуже низько образовані. Ну, не всі. А цього треба навчити людей. І побільше правильної преси, побільше інформації справедливої. Держава стоїть на трьох факторах. Перший фактор – це політика. Політика – це влада і гроші. Да. Другий фактор – це економіка, якої на Україні нема, яка не працює. Не працює земля. Сама багата країна на родючість – це Україна. І сама на низькому рівні у світі стала. Да. Сама відстала в Європі, а сама відстала держава в Азії – Непал. Ми недалекі від Непала, хоч далеко живемо, а по економічному рівні ми на одному рівні з Непалом. Я дуже хотів би взяти на мітингу мову. То ви можете прийти? Я прийду. 12 годин 18 числа в неділю сюди до Корольова. Я думаю, як ви мене побачите, то я буду намагатися вас до мікрофона підвести. У мене є ціла тема, яку я водночас в інституті Івана Франка мене попросив професор, щоб я прочитав лекцію. То я читав для випускників для вчительського факу української мови і літератури. Ну вам треба буде на 3-5 хвилин розраховувати. На 5? На 3-5 хвилин треба буде. Не більше. Да, да, да. Я тільки розкажу. Вкластися в 3-5 хвилин. Я тільки розкажу людям, бо люди не знають, що Троцький привіз з Америки 140 жидів. І слово «жид» це ніяк не принизливо. А є книжка, і якій написано «жид» це та людина, яка не має батьківщини. І Наполеон сказав, що жиди – це сама така істота,
якщо вона зароджується в державі, то нація зникає. Інша нація зникає. Якщо жиди займають високі пости, то другі нації зникають по всьому світу. А хто ж їх пустив завжди? Це ми допустили. Ні, це наші блюдолизи, бивши комуністичні блюдолизи Кравчук і Кучма. Приходьте. Скільки обіцянок дала Юля людям на всіх виступах, що вона доб'ється, вона допоможе, вона зробить. Добре, приходьте. Я люблю людей і люблю правду. Якщо будемо ми всі відверті і прямі, і поважати людей, тоді ми будемо поважати і себе. Як ми не вміємо і принизливо, ми завжди горбати, криві і брехливі. І любимо, і завжди в мене є сусідка полячка. Вона каже мені, що я українка, а фамілія польська в неї. От. А я кажу, а Цезар, вона, а каже, це не мій батько. Кажу, то ти байструк. Раз ти відказуєшся від своєї нації, я хочу будь таке називатися, як я українець, а походження я польського. Моя мати і мій дід народилися в Люблені. Що? Прилізли, як ми польські, то чого ж не прилізли? Мою матір і мого діда вислали із містечка Колку в Житомир, коли почалася Перша світова війна. Дід приїхав у Житомир, але охрестився він у церкві, тому що у Катерина II дуже багато набудувала церкві у Польщі. І мій дід учився в Австрії. Жид організував молодь і поїхали в Австрію вчитися усякого ремесла. І всяке ремесло він знав і вмів робити. І вмів будувати, вмів шити, вмів вичиняти шкури, вмів із руди виляти желізо. А потім, що він... Я вам скажу, що у вас сьогодні до вечора може більше побачити людей в інтернеті, ніж на мітинг можуть прийти. Отак. Українці, історія України дуже завжди катастрофічна і закінчилася всім тим, що ми не знаємо, що зробив Ленін своєю революцією. Громадянська війна, революції як такої не було. Була договорена із німецьким урядом про війну, Першу світову війну. Це договорився Ленін, а виконував Троцький. Перша світова війна забрала, громадянська війна забрала 8 мільйонів. Колективізація, репресії більше 12 мільйонів. Війна забрала, Друга світова, 28 мільйонів населення. Афганська війна більше 100 тисяч, війна на Донбасі і Луганську вже досягає 50 тисяч українського народу. А скільки інвалідів, а скільки сирот, що роблять нам інопланетяни для нашого українського народу, корінного нашого українського народу? Хвороби, смерть, інваліди. І наша українська нація, і не зважаючи, що українською нацією сьогодні не можна назвати українців, що він корінний українець. Небесна сотня доказала, що українці – це грузини, армяни, росіяни, білоруси, українці і поляки. І хто є патріотом України, то може називатися українцем. Дякую. Приходьте. Для того, щоб можна називати слово, вживати слово «жид», то треба, щоб він був поляком. А в Польщі слово «єврей» нема. У німців,
У німців нема слова «єврей» і «жид», там «юда». І в кожній державі ця нація має свою історію. Кожна нація до їх відноситься по-своєму. У Любліні на жидівському цвинтарі багато похоронено грушевських. Грушевський ніяк не був патріотом України. Петлюра йому своїм рапортом довів до того, щоб удержати Україну, треба мати армію модернізовану і 360 тисяч. Інопланетянин, жид по національності Грушевський, відповів: Україна не має грошей, достатньо в Україні бути в автономії. Так міг відповісти людина не патріот і не українського походження, і людина, яка не любила батьківщину. Він був підготовлений Леніним для того, щоб стати президентом, першим президентом України. Майдан Корольова. Про кого ви? Сталін ніколи не був грузином. А ким? Він, мати його армянка. Що вам подобається Сталін? Армянка, яка народила молодою цього малого Йосика, а дід віддав Джуашвілі, дав торбу золота і попросив, щоб він його вивчив. От він його не вивчив, тому що Швілі вивчила, він закінчив духовне училище, в семінарі познайомився з марксистами і став злодієм і бандитом. Отак. Допомагав Леніну, обогащав Леніна грошима, який випускав газету «Іскра». З «Аврори» вистрілили німці. Леніна на Україні не було. Він лічив свій великий сифіліс в Германії. І Леніна привезли на Україну в броні, в вагоні після двох тижнів. А виконував роль Леніна двойник. Ну, двойники вже навчилися в Росії робити. Добре. Постараюсь прийти, я, значить, на три хвилини я тільки дам інформацію за Леніна, а потім, що продовжується це друге коло, друге століття, які гонять політику Леніна. Скажіть, будь ласка, ну ви ж погоджуєтесь, що історія повторюється постійно. Історія йде... Якщо люди не роблять висновки з історії, то і роблять ті ж самі помилки, воно все повторюється. Те саме повторюється знову. Дякую вам. Це друге коло, друге століття політика Леніна. В області, в городі, де приходите в 12 часов на Майдан Королева. Воскресенье. Що це його рухає? Я підтримуюсь громадянин міста Житомира. Громадянин України. Нема, да? Нема в мене партії. Але мені подобається партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Проти Порошенка. Проти Порошенка. Проти злочинної політики Порошенка. Неділю всеукраїнський марш проти Порошенка. Правильно. Майдан Корольова. Приходьте, будь ласка. Будь ласка, газету. Неділю всеукраїнський марш проти Порошенка. Газету. 12.00. Майдан Корольова. Дякую, буду завершувати свою трансляцію. Ще раз хочу нагадати, що даний намет стоїть по вулиці Небесної Сотні, перехрестя Київської. Працює задля того, щоб повідомити людей про всеукраїнський протест, мітинг, який відбудеться в місті Житомирі на Майдані Корольова о 12-й годині. Тому прошу доєднатися, проявити свою громадську позицію, висловити свою недовіру адміністрації президента, президенту, парламенту, чиновникам міста Житомира, області, району, які нещодавно на своїх сесіях не підтримали
висловлення недовіри і вимогу піти в добровільну відставку Порошенка. Тому всіх прошу прийти і приєднатися. Дякую вам.